І далі до нас долучається волонтерка і громадська активістка Дана Ярова. Мої вітання, Дано. Долучилася. Так, чуємо, бачимо. Доброго вечора. Добрий вечір. Ми тут з Федором Веніславським щойно згадували Мар'яну Безуглу. Хотіла вас питати, до речі, з язика зняли, так що з Мар'яною? Як нам пояснив пан Федір, Мар'яна щось неправильно розповіла про ініціативи від нашої розвідки. Це було спростовано, але це серйозний, так би мовити, прорахунок, а відповідно треба виключити її із оборонного комітету. Ну, принаймні, от так нам пан Федір, ініціатор цієї постанови, пояснив. А що буде далі, невідомо. А ви як цю інформацію сприйняли? У вас з Мар'яною Безуглою особисті пікіровки були? Ви ж пам'ятаєте заяву в СБУ на 5 людей, які заступили за мене, і на мене в тому числі, на встановлення між нами економічних зв'язків. Заява не мала ніякої подальшої дії, але я уявляю, якого кіпішу вона навела в тому ж СБУ, да, тому що вони і не відреагувати не могли на неї, і відреагувати яким чином, що встановлювати такі зв'язки між ким. Ну, тобто, я взагалі, для мене ця людина в комітеті національної безпеки, особливо військовий час. Ви знаєте, взагалі, коли читаю її допис, знаєте, в мене враження, це генератор випадкових слів. Тому, як на мене, це загроза національній безпеці, да, а не людина, яка має очолювати такий серйозний комітет. А, до речі, там якісь дії були після цієї заяви в СБУ? Ні, нічого. Ніхто. Так, а що могли зробити, вибачте? Риторичне запитання. Да. Пані Дано, далі от до, власне, іншої історії, яка пов'язана із закупівлею харчів до нашим Міноборони. Дуже все це було гучно, скандально і, зрештою, увінчалося законом. Закон, який має додати прозорості. Це крапка у цій історії чи три крапки? Ні. Значить, закон, мені здається, там в першому читанні було 90 днів з дня оприлюднення, а як прийняли в цілому, я не бачила стосовно цін. Так? Але ще була така історія, вона є. І ці історії вже, певно, 4 тижні. Значить, історія, коли вийшов Олексій Резнік, коли сказав, зібрався з антикорупціонерами, активістами і сказав, я відкритий до вас своєю щирою душею, давайте створювати антикорупційний орган. До речі, в Міністерстві оборони є цілий антикорупційний відділ, і він каже, його треба також перезапустити. І ми збиралися, ви знаєте, от ми збиралися, і він щось у себе на сторінці навіть заявив нас, як представників громадських організацій, ми витрачали свій час, ми пропонували положення, ми їх обговорювали, ми зустрічалися з держсекретарем, ми, ну, скажу чесно, крайні 4 тижні я тільки займалася тим, що я спілкувалася в групі по цьому положенню з держсекретарем і з Андрієм Мірошніченко, представником міністра оборони. 2 рази вже була особиста зустріч з мені, 3 рази, вибачте, 3 рази, і завтра 4-та. Я нічого не очікую від цієї зустрічі, якщо чесно, хоча, до речі, орган, антикорупційний, до речі, орган, який прозорий, зрозумілий, який створюється шляхом голосування всенародного, він був би доречний. І ми казали пану міністру, що суспільство вимагає швидких рішень, швидкої зміни ситуації. Тому що, знаєте, я вам скажу таку річ, пані Яно, що, знаєте, коли починає говорити хтось один, це як ефект доміно. Тому що до мене зараз прибігає дуже багато виробників з різних сфер. І всі розповідають свої історії. І це дуже цікаві історії. І такий ось виклик був саме для міністра оборони.
знівелювати цей скандал і показати свою волю, да, політичну, що він готовий до співпраці з суспільством. А на сьогодні можу констатувати, да, завтра у нас знову чергова якась там вже, не пам'ятаю, яка по рахунку зустріч, я вхожу в робочу групу, але ну, можу констатувати, що зараз це ми просто збираємось і, знаєте, кожного тижня переносимо запуск цього дорадчого органу все далі, далі, далі. І мені здається, що це просто... я хочу вийти до вас в ЕТР через там пару тижнів, сказати, що я помилялася і це запущено, але моє враження напередодні наступної зустрічі, да, яка мала була відбутися понеділок, нам обіцяли вже... Точно буде наказ міністра оборони. Сьогодні вже четвер, наказу нема. Завтра ми знову зустрічаємо. Середа чи четвер? Середа, да? Середа. Завтра ми знову збираємося. І це, знаєте, мене багато хто питає, так що там відбувається? Нічого. Ну що ж, поки що це схоже на таку собі іміджову історію. А чим вона зрештою вінчається, ми неодмінно вас розпитаємо при наступному зустрічі. А я вам неодмінно розповім, чим вона закінчиться. До речі, згадується мені, як ми говорили в цій студії влітку про те, як треба готуватися до зими вже зараз. Це теж була драматична така історія, це був крик душі. Але, слава Богу, цю зиму, ну, календарно ми точно пройшли, природньо, я сподіваюся, теж все вдалося. Волонтери – це ті люди, особливо з таким досвідом, які думають не тільки про поточні закриття питань, а і про перспективу. Тож, які зараз гарячі питання вже на весну, літо? Ви знаєте, я ще в січні місяці зупинила пошиття зимової форми і почала шити на своєму виробництві літню форму, на яку вже є черга, і навіть ми вже відвантажили досить багато літньої форми. Тому я не знаю, що робить Міністерство оборони в цьому напрямку. Знаю, можу сказати вам, тільки констатувати одне. Після початку скандалу з яйцями з 10 лютого Міністерство оборони не контрактувало нічого. Тобто я можу собі, я піднімала це питання, знову ж таки, на зустрічі з міністром оборони, я казала, він казав, от зараз запустимо, зараз почнемо. Ніхто нічого не запустив, не почав. І, на жаль, виробничі процеси, як і були, і так вони і лишаються, да, там, 2 місяці, грубо кажучи, навіть якщо взяти ну, по мінімуму, я вам кажу по мінімуму, 2 місяці на пошиття, на таку кількість, це 2 місяці, то вже ми виходимо з вами на початок травня в степах. Я тільки от повернулася з випробування, тільки додому зайшла, так от там плюс 2 відчувається на мінус 15. І спека там також, там плюс 30 відчувається на плюс 50. І з початку травня там вже почнеться час, коли буде дуже спекотно. Так от навіть якщо завтра Міністерство оборони швидко побіжить і законтрактує, то воно вже не встигло. Розумієте? І ми знову йдемо по одним і тим же граблям і просто по ним танцюємо. Розумієте? Я не знаю, в мене, знаєте, це вже просто крик душі, коли я... 4 тижні хожу на зустрічі з міністром оборони і в конструктивному діалозі намагаюсь довести, що ну так бути не може. До речі, скажу вам ще таку річ. У Міністерства оборони феноменальна дебіторська заборгованість. Просто феноменальна. Феноменальна кількість недопоставлених або зірваних контрактів. Що значить недопоставлених? Це означає, вони не оплачені чи не організовано? Ні, дебіторка – це коли оплачено і не поставлено. І не поставлено. Чия це відповідальність в такому разі? А чия відповідальність? Відповідальність Міністерства оборони. Це може бути відповідальність постачальників? Ні, ні. Ну, слухайте, працювати з постачальниками має хто? Замовник, да? Тобто ви замовили в інтернет-магазині щось собі там, да? вам не привезли, да? Що ви маєте з цим робити? Ви будете дзвонити, ви будете вимагати, да? Ви будете казати, я включу там штрафні, я подам на вас до суду, да? Це відповідальність Міністерства оборони як замовника. Як замовника, який законтрактував, я на зустрічі запитала, я сказала, що я вас не питаю про дебіторку, я про неї знаю, я знаю цифри цієї дебіторки. Я вас не питаю, констатую, вони там покивали головами. Я запитала, що ви робите в цьому плані?
Вони мені сказали, що вони створили цілий відділ по роботі з дебіторкою, який засідає раз на тиждень. Я кажу, як змінилась ваша дебіторка в цьому випадку? Ніяк, вона зросла. Тобто та дебіторка, ви розумієте, ті контракти не закриваються, а нові заключаються і немає поставки, вона тільки зростає. Тобто, крім постачання, крім корупційних якихось, сьогодні ж, до речі, вийшло аудит по тим яйцям, які такі не за кілограм. Розумієте? І крім, знаєте, крім вже якоїсь доведеної там, ну добре, немає вироку суду, зрозуміло, доведених фактів корупційних, крім того, що є знову зрив строків, крім того, замовлень, крім того, що є феноменальна дебіторка, крім того, що була така нагода для міністра оборони створити і показати суспільству, що він відкритий як антикорупційний громадський орган. Ну, вибачте, це взяти разом в воюючій країні, в мене немає просто слів. І мені здається, ви більш ніж переконлива для тих, хто може там припустити для себе, що, мовляв, ну нащо ми сор з хати виносимо тоді, коли маємо бути єдині. Але це та історія, де мовчати не можна. І я, добре, що ви не мовчите. Вибачте, рік війні, і я знову повертаюсь до того, що знову моє виробництво шиє не дитячий одяг, я б хотіла б його шити, а шиє знову форму. Чому питання? Чому? Чому я? Ну окей, є там нові проекти Генерального штабу, де дійсно я приймаю участь, і воно не на озброєнні Міністерства оборони, воно ще не може бути закуплене Міністерством оборони. Да? Це інші історії. Чому безкінечні запити? Погляньте, жоден волонтер звернув свою діяльність. Жодна організація не звернула свою діяльність. Викручується. Жодна. Волонтери викручуються як можуть. Да, і... Так, а що? Так вони працюють, це нормально. Господи, що нам напрягатися? Не звикати. Насправді да. Не звикати, і оця креативність волонтерська, вона теж є однією з откровень цієї війни. Це вже просто, знаєте, ну рік війні, рік, ну якщо не брати там 14, рік повномасштабного вторгнення. Що змінилось? Знову весна, і знову я виходжу на всі канали і кажу, у нас капець по літній формі. Ну слухайте, ніколи такого не було, знову і знову. Ну що ж, доводиться так чи інакше про це говорити гучно, можливо, так, саме це. Будемо кричати. Саме якщо це завтра, і та, зрушить завтра, ситуацію з місця. Так, якщо завтра знову я вийду з цієї наради з нічим, то ну, вже буде публічна заява стосовно того, що це була профанація. Ну, дочекаємось, завтра побачимо. Будь-якому разі хочеться вірити в краще. Але тримаємо руку на пульсі і розкажете обов'язково про результати. Обов'язково. Дякую, що включилися до нас у марафон «Незламна країна». Так. Волонтерка, громадська активістка Дана Ярова з нами була наживо у марафоні.